Доброго вечора, мене звати Артур Ессе, і стою я тут зараз перед вами з такою прекрасною табличкою, сертифікатом про те, що я щасливий, що закінчив в Зоря Файна курс основи фотомистецтва. Хоча я її знімав раніше до цього ось, і багато чого нового я все одно таки знав, хоча це основи, да, я вже їх пройшов в практиці, мається на увазі, але все одно в такого майстра завжди приємно вчитись, завжди приємно перебувати поряд. Ця штука в мене буде на самому видному місці, ось, в будь-якому випадку. І надіюсь, Зорій мене візьме на слідуючий раз на другий етап, як там свадібний пакет, він, здається, називав ось. Дуже прошу і зробіть мені скидку. До побачення, приходьте всі до Зорія.